Любов назавжди. Звісно. Це найкращий дівичий вечір у нашому житті. Дружба на все життя. Ще зі школи! Приватність і усамітнення. Можливість перезавантажитись і відновитись. Мені здалося, що за нами хтось спостерігає. Ви бачили повідомлення про Ванесу? Як вони могли її відпустити? Ми всі були свідками. Це моя колишня. Вона ненормальна. Що це? Хтось на даху. Здається, звук десь у будинку. Хто ти? Хто ти? Треба було сказати їй, щойно ми дізналися. Відчепись!